Ось з нами дуже серйозний спікер, настільки серйозний, що він міг би, в принципі, і без нас тут поговорити, провести лекцію, але все ж Але таки... хтось має сказати, що у нас зараз в ефірі нова рубрика «Бекграунд». Ось все, моя миссия на цьому завершилась. Люди в моей деятельности это основное, и без вас, без предпринимателей, без людей, которые потребляют какие-то услуги или товары, все было бы бессмысленно. Так что спасибо, что вы есть, вы обязательны. Вже дякую. А в мене є теж місія. Ось у Льоні місія була представити рубрику, а моя місія представити нашого гостя. Ілля Левченко, співзасновник бізнес-клубу підприємців, також співзасновник клубу інвесторів. Ось такі серйозні клуби вже з назв. Ілля, по-перше, дякуємо, що долучилися до нас. Ну і хочеться запитати, чи можливо, ну традиційно запитують, там, вести бізнес в Україні, це зрозуміло. Чи можна в умовах пандемії, від якої ми ще нікуди не можемо втекти, бо вона є, вона тут вирує, ми живемо в карантині, все ж таки не просто там подвоїти, там, наприклад, капітал, а просто бути успішною людиною. Ну, для початку, чи можна заробляти і добре це робити всупереч тим процесам, які зараз йдуть? Или благодаря этим процессам можно зарабатывать с повышенной маржинальностью? Так, Це шах і мат, тому що я одразу почав думати і захотілося і дізнатися. Як? так. Ну, с одной стороны, если можно создавать тренды, можно встраиваться в них. Який шлях ви можете порадити? Чи завжди треба аналізувати залежно від ситуації, чим займаєтесь? Кто-то создал тренд COVID, а кто-то производит маски. Ну, к примеру. Тобто ось на такому прикладі так можна з таким підходом, в принципі, до всього. Ну, есть предприниматели, которые просто смотрят и ищут хайпы. Тот товар, который хорошо, легко, быстро продается, трендовые товары, и просто встраиваются в поток и делают. У некоторых людей было какое-то производство, и они автоматически заработали больше. А есть какие-то облачные решения, которые не зависят от ковида. Тобто, виходить, абсолютно два шляхи, вони можуть жити, і, звичайно, вони співіснують між собою, і можуть бути, в принципі, шляхами успіху, знову ж таки, заробітку великих коштів. Тобто, чи ти ламаєш голову над тим, як стати цим трендсетером, так, заснувати цей тренд, або ж потрапити в якусь таку струю бізнесову і, знову ж таки, на хвилі, на цьому гребні успіху теж за кимось. Обязательное, конечно, сотрудничество предпринимателей разного ранга, потому что вот представьте себе такого инженера, который в научно-исследовательском институте понимает, как создавать какой-то продукт, и, возможно, он в партнерстве с каким-то бизнесменом, который умеет это упаковать и продать. И они должны снять с себя груз ответственности за ритейл, за массовую продажу всех этих товаров. И поэтому средние и мелкие предприниматели, конечно же, обязательно нужны крупным производителям, чтобы помогать просто жить. Потому что каждому интересно заниматься на определенном этапе жизненном чем-то своим. То есть когда-то интересно помогать кому-то в бизнесе, чтобы разобраться, когда интересно играться в бизнес, когда интересно играться в предпринимательство, когда интересно уже инвестировать. Скажіть, будь ласка, Ілля, а ваша місія у цьому яка? У цьому процесі? Я более 15 лет юрист, и так получилось, что, обслуживая людей, я являюсь, можно сказать, священником бизнеса. То есть вот предприниматель успешный, приезжает с открытия объекта, там модели его сопровождают, там Мерседес С-класса, у него свой завод, жена красавица, он приезжает ко мне и говорит: Илья Алексеевич, все плохо. Бизнес генерирует минус столько-то дохода, жена со мной разводится, все в залоге, в ипотеке, в кредите, я все отдам. Ілля навіть говорить як пастор, що хочеться вірити, так? Ну, я связан адвокатской тайной, что я не могу разглашать, кто, Тому но я могу ми рассказывать в ефірі ситуацию. не почуємо і не дізнаємось, так? Абсолютно Хто ж ці нет, персонажі? конечно. Но саму ситуацию я могу сказать, что именно я знаю истину, что было хорошо у этого человека. Он хорошо построил организационную структуру, и он ошибся с бизнес-моделью. То есть вот если кто-то будет требовать для своего бизнеса наставника в построении бизнес-модели, я скажу, что этот человек не подходит, но команда, структура идеальна.
Тобто, фактично, ваша місія це звести правильних людей, які будуть максимально так прагматично і раціонально і максимально продуктивно підходити одне одному. Да, то есть моя юридическая деятельность позволила мне тесно пообщаться с учредителями. Благодаря этому я смог организовать клуб предпринимателей, где кто-то является помощью, вытягивает на более высокий уровень. И самые крупные из наставников, бизнес-наставников, бизнес-менторов, они сказали, а куда бы инвестировать? Слушай, я задумался, что нужно и тут помочь. А ось це справді цікаве питання. В нас навіть президент так полюбляє повторювати. Інвестуйте, особливо коли звертається до іноземців. Інвестуйте в Україну, вкладайте свої кошти. На сьогоднішній день наша країна взагалі вона є таким сприятливим поприщем для цього. Ну, скажімо, від Ой, острый вопрос. гострий. Ну, можна його Тепер ми з різних... здогадалися, хто приїжджав на Мерседесі із не одним Мерседесом у цілій И колонії. я на него отвечу. О, С це одной нам- стороны, глава государства, президент, он активно меняет инвестиционную раду Украины. То есть понятно, что президент ставит большой акцент на том, что инвестиции важны. И я считаю, что, в принципе, общество тоже должно контролировать эту громадскую раду. Я даже отправлял в офис президента запрос о том, какая процедура контроля государства простыми нами. Відповідь на цей Просто запит простими отримали? Да. громадянами нашої країни. Ответ получил. Який? К ним это не относится, Ну, этот вопрос. Не називайте мене більше підприємець. Какой был второй вопрос? Или комплексный? Так, з приводу ось України як сприятливої, так і інвестиційної зони і того Очень страшний вопрос. для самих навіть українців. Ми навіть не будемо брати там великі капітали, іноземні компанії, які тим чи іншим шляхом заходять, чи тільки це поприще так Я вспомнил перевіряють. вопрос, да. Получается, часть инвесторов, они находятся на территории Украины, часть находится не на территории Украины, хотя сохраняют украинское гражданство. И поэтому есть очень большой тренд инвестировать в страны с высоким рейтингом. У Украины не очень хороший, очень плохой рейтинг инвестиционный. И поэтому приходится приезжать и убеждать, почему нужно инвестировать в эту компанию. І ви цим саме займаєтесь, так? Да. Ну, А- то есть, а с я- одной стороны, у меня есть социальный проект, где можно опубликовать свой проект, где бесплатно, люди полностью бесплатно публикуют проект и находят инвестиции. Бесплатно. Бесплатно опубликовать, отсутствует На вашій комиссия. платформі, так? Абсолютно вони безплатно. А що це? пропонують Комиссия ни за что... Ну, у меня инвесторы, мне нужны проекты. То есть тут все просто. так. Если они Що соединятся, це то за слава богу. платформа, як можна спробувати свої сили? Ось, думаю, у нас багато глядачів, хто так чи інакше задумався. Є справжні мрійники, але окрім мрій, вони готові діяти. В них є ідеї, в них є концепт. Я так понял, что название нельзя рекламировать, поэтому я могу сказать, что заходите в Фейсбуке на Илья Левченко, и я публикую постоянно митапы еженедельные, где можно презентовать свой инвестиционный проект. Ну, справді, ми не займаємось рекламою, але ми займаємось допомогою українцям, киянам. Можно сказать, да, тогда? Скажіть. Так, звичайно. Mentors Flow – это направление по соединению бизнес-наставников с бизнес-учениками, а под домен Investments он отвечает за получение инвестиций. Ну, проще всего зайти в Фейсбуке на Илью Левченко, и там прямые ссылки, где можно опубликовать, где можно запитчиться. Причем вот многие говорят, давайте я приду и послушаю хитрые вопросы, которые вы задаете, как будто бы я вот буду топить человека. А я, наоборот, заинтересован максимально раскрыть, презентовать, помочь таблицу составить, помочь составить презентацию бесплатно, чтобы человек подался к инвестору и был успешен. А ось це інше питання. Чи не є проблема ось в нашому менталітеті? Те, що завжди люди побоюються, що можуть обдурити, так, що хочуть Навіть у мене кинути. зараз Ось, складається така картинка, що так красиво я- говорить, так що тут... Я допоможу від цих до цих. І у нас так склалося в країні, що за якийсь відсоток людина щось робить, але потім щось не виходить. Але це так, це проблема менталітету. Я би хотів запитати, чи великий відсоток саме таких
бізнесів або стартапів, які ось з нуля, там молода перспективна людина, українець або українка, так, має ідею, як ви кажете, бізнес-ідею, і каже, ось в мене от такий проект. Грошей немає, але є ось така класна ідея. Чи такі пропозиции? Я даже просто вот стараюсь жить в отдавании, и вчера абсолютно бесплатно к одному из подаванов, вы знаете, да, это ученик джедая, Да, но я звичайно. тех, кто опубликовал проект, У я вас называю навіть подаваном. теж Ілля стиль, начебто ви зі світу Star Wars, зоряних війн. И я поехал к нему. У него есть авторские права на свій винахід. Да? Ого. У него Патент так виходить? да, получается, он откладывал из своей заработной платы, из скромных денег, чтобы изготовить опытные образцы, и они у него есть. То есть, и вот он говорит, мне еще ручку так надо изогнуть. Я говорю, стоп, хватит перфекционизма, иди уже попробуй. Страшно попробовать, вдруг это никому не нужно. То есть вот я стараюсь помогать предпринимателям, окрылять их, чтобы они наконец, ну говорят, там нужно $50 000. Я говорю, подожди, $500 за тест вообще. Маркетинг, налей лидов, посмотри, есть ли конверсия, какая прибыль. Дальше мы строим бизнес-модель, и я тебе уже могу презентовать, что у тебя есть фактически денежный поток, оборот и прибыль, которые рассчитываемые. Знаєте що? Я пропоную зараз переключитися на мить буквально на нашого супергероя. Він капітан Порішаєм і також допомагає киянам. День прибирання, і наші супергерої на варті цієї події також у столиці. Будемо слідкувати, як воно буде відбуватися. Ну і дійсно благородна справа, тому що ми знаємо, як тільки дощ у столиці, відразу повені. Можливо, тепер однією повеню стане менше. Ну, а ми продовжуємо. Так, ми продовжуємо. Я собі дозволю ближче до фіналу нашої розмови все ж таки поставити ось таке питання, ну, широченне, звичайно, але якось вмістити. Ігор, я тебе, будь ласка, переб'ю, і Ілля, перепрошую, поясню, що у нас є короткі добрі новини. Вони будуть трохи згодом. Згодом. Так, трохи згодом будуть, тому що такого гостя вже нам люди телефонують. я хочу Дайте взагалі пораду. Ось елементарно, так, все ж таки, як спробувати свої сили. Ми зрозуміли, що можна без навіть зайвих ризиків фінансових, в Абсолютно тому безплатно. числі, і абсолютно безкоштовно. Ось, можливо, кілька кроків, можливо, навіть не практично, а десь, можливо, психологічно, якогось емоційного типу, ось взяти себе в руки. Так, люди, беріть себе до рук і дійте. Ось як спробувати прийти до вашого клубу, чи написати вам, я не знаю, якусь книжку, може там, ну, панацеї немає. Але ось все ж таки, що робити в умовах COVID-19, можливо, несприятлива ситуація, як нас полюблять, але немає несприятливих ситуацій насправді. Тож, що робити? Ось кілька таких кроків. Тот, кто может взять и сделать, он говорит, возьми и сделай, но тот, кто не может взять и сделать, он не находит в себе силы на это. А у каждого может быть свое вдохновение. То есть кто черпает его в музыке, кто в книгах, кто в просмотре Киев Лайв, кто приходит к нам в клуб. Главное, чтобы это помогло. Может быть, это общение с каким-то человеком, который наполняет. То есть ты пообщался с ним, и ты чувствуешь, а я хочу действовать. Вот, то есть, Мотивація. дай Бог, чтобы вот каждый человек нащупал, что ему индивидуально подходит. Скажіть, будь ласка, Ілля, ну, принаймні ось так, зараз нас дивляться багато людей, і що має бути у людини, який пакет, скажімо так, в цій ідеї для того, щоб звернутися до вас для того, щоб продовжити свою справу на гідному рівні і дивитися вперед з оптимізмом. Що має бути? Ось, наприклад, у мене там є ідея, бізнес-ідея, але я до вас звертаюсь, ви кажете, приходите. Льоня, потрібно Просто це. приходите. Вы знаете, мы еженедельно встречаемся, и вплоть до такого, что человек отзвонился и говорит, а сегодня как бы никто не питчится? Мы говорим, да. Могу я рассказать о своей семье? Мы говорим, можем. Ну, то есть бросила жена, 2 ребенка, необходимо фигачить. Человек там купил 2 электромобиля, 3 квартиры, то есть вроде бы он успешен. Но жена его бросила, потому что он не стал миллионером долларовым. И фактически могут останавливать даже какие-то личные проблемы. То есть они не всегда связаны с бизнесом. Поэтому приходите, любой вариант. Кто-то наехал, что-то случилось в жизни,
а все равно надо двигаться, нужно развивать Украину, нужно развивать предпринимательство. И чем можем, поможем. І пітчинг – це як так затвердження своєї ідеї, її презентація і, можливо, подальше так знаходження цієї дорожньої карти, так компасу і плану дій. Питчинг я использую так как это понятное слово, но фактически наполнение мы просто помогаем доупаковать весь материал, чтобы он был понятен инвестору. Давайте ще раз зрозуміємо, це безкоштовно? Абсолютно. Абсолютно безкоштовно. Отож, друзі, можна займатися бізнесом і пробувати, головне, так, щось нарешті робити. Ось цей фінальний той крок чи ривок, Я цього так услышал часто вопрос, не... что как-то подозрительно, да, что все Ну, бесплатно. абсолютно так. Я просто зараз- почувствовал этот запрос, Ну, и я сразу на него могу ответить коротко. Давайте ось на фінал вже так, підсумовуючи. Если размещаетесь на площадке и вас находит инвестор, это бесплатно. В случае, если я использую свои ресурсы по поиску и презентации, конечно, это индивидуальная договоренность о благодарности. Але так чи інакше є площадка для старту. Абсолютно Будь верно. ласка, завдяки Повністю нашому соціальний проект. гостю сьогодні. Я сподіваюся, що дійсно Київ не буде таким, як раніше, а буде більш успішним. Так, резюмуючи, можна сказати про те, що в 21 столітті можна займатися бізнесом без великих ризиків, і треба головне пробувати. І що мені подобається сьогодні в нашому гості, що він не просто приходить і радить. Він каже: напишіть мені, можливо, я можу бути вам корисним. Тому що часто приходять гості на наш канал, на інші, розповідають: ми успішні, ми всемогутні, але ви там самі якось карабкаєтесь. Тому ось допомога. на практиці. Так, як мінімум, практика, порада, вона справді дуже багато Дважды чого. обанкротившейся практики. Навіть так. Це був Ілля Левченко, співзасновник бізнес-клубу підприємців та також співзасновник клубу «Інвест».